Виховання в учнів, культури, сортування побутових відходів. Прес-центрі Закарпатської ОДА презентували методичний посібник для вчителів, розроблений з метою впровадження в школах Закарпаття уроків сортування та відповідального поводження з твердими побутовими відходами. Захід провели в рамках реалізації обласної програми охорони навколишнього природного середовища на 2021-2023 роки, в частині проведення еколого-просвітницької діяльності. Даний напрямок на сьогодні є найбільш актуальний серед існуючих, і він дуже часто у нас на слуху. І, в принципі, постаралися опрацювати уже існуючі матеріали, а також узагальнити їх з практичної точки зору. Навчання учнів сортуванню сміття має бути в шкільній програмі на постійній основі. Це основний захід, що дасть змогу виховати покоління людей, які розумітимуть важливість сортування побутових відходів. Методичний посібник, цей, який є, він дійсно дуже практичний. Там є купа QR-кодів, за якими є відео, різні уроки різних організацій. Тобто це напрацювання насправді багатьох громадських організацій і якихось екологічних спільнот в одному такому примірнику. Тобто вчитель собі може спокійно знайти практичні заняття, аби дітей навчити чомусь, погратися з ними в екологічні якісь ігри і просто виховувати оце от ставлення до відповідального поводження з побутовими відходами. Методичний посібник – лише перший крок у вирішенні проблеми. Я дуже хотів би, аби департамент екології ініціював, можливо, чи підтримав ідею ті школи, які захочуть користуватися цим посібником, аби вони мали можливість отримати і інфраструктуру для цього. Тобто контейнери, які діти зможуть вже використовувати і постійно викидувати відходи в ці контейнери, а не в загальний бак. До написання посібника були залучені вчителі практики та відповідні організації, які мають досвід у сфері екології. Результатом спільної роботи став практичний посібник для учнів загальноосвітніх шкіл. На 3 березня запланували організацію обласного вебінару «Практикуму», де автори підручника дадуть бажаючим педагогам практичні поради та поділяться досвідом. Для нас важливо, щоб ця інформація, яка є в цьому посібнику, а це кращий досвід щодо виховання учнів культури сортування побутових відходів, був поширений чим на більшу кількість закладів Закарпатської області. І в цьому напрямку подалі ми будемо працювати. В плані організації підвищення кваліфікації педагогів, ну а вже педагоги будуть працювати безпосередньо із самими учнями. Також важливою є взаємодія з бізнесом у сміттєпереробній сфері, каже керівник Михайло Донканич. Забирати сортовані відходи повинен відповідний транспорт, що окремо забиратиме кожен різновид сміття.